Речі, свічки та їжу. Те, що ми привезли з собою. Бачимо, вони хочуть виїжджати. Окей, ми що є? Behind you, mate. Keep going. I'm good. Помазите, пожалуйста. Да ну вот супов возьмите, так каждый раз. Вес, вес. Да ну там херня, 50 килограмм, сейчас 100 банок возьмите. Цю місцевість, куди ми їдемо. Тут люди були в окупації, в тяжкій окупації і зазнали дуже багато біди. Зібралась громада, і хлопці роздають їм речі, свічки та їжу. Те, що ми привезли з цього. Та неправильно треба було по селу проїхати. Батько не хоче виїжджати. Хлопці, виїжджали! Окей, ми ж помігли. Behind you, mate. Keep going. Виїжджаємо з Мелового, тільки що був артобстріл. Дуже сильно, такого ще не чув ніколи. Зараз... Так, вони сказали, я їду своїм.